Основна мета демократичного суспільства – це бути рівним для всіх верст населення, незалежно від статусу, походження, фізичних можливостей. І дійсно для України є дуже великою проблемою створення інклюзивного середовища. І одним із шляхів толерантності, взаємопомаги, рівності є спорт. Я сміливо можу сказати про те, що Вінниця є один із міст-лідерів, яке створює дуже успішне інклюзивне середовище. Ви, жителі нашого міста, про це знають, гості нашого міста це побачать. Це інклюзивний транспорт, це архітектурна доступність, це створення інклюзивного середовища в закладах освіти, охорони здоров'я, для того, щоб ми всі відчували себе рівними в нашому середовищі і мали рівні можливості.